Скандал в Ірпені під Києвом. Влада пообіцяла місцевим мешканцям побудувати школу. Утім, замість неї вже звели 9 поверхів житлового будинку. Хто за цим стоїть? Про це у матеріалі. Липень цього року. Місцева влада Ірпеня урочисто оголошує будівництво довгоочікуваної школи. На дорогах з'являються ось такі білборди. Новину публікують на сайті мерії. Місцеве телебачення знімає сюжет. Ведуться роботи по заливці фундаменту під будущу школу. Общеобразовательна школа перших третіх ступеней. Нову триповерхову школу мешканцям міста обіцяє особисто виконуюча обов'язки мера Анастасія Попсуй. До робіт начебто навіть залучили всесвітньо відомого італійського архітектора. Будуємо школу в Ірпені, абсолютно європейський прогресивний проект школи, яка буде у нас дійсно нашою гордістю і не тільки нашою, всієї України. Роботи ведуться вдень і вночі. Поверхи здіймаються до гори один за одним. Утім, будівля раптово починає рости, як на дріжджах. З трьох розростається вже до 9 поверхів. І виявляється, це зовсім не школа. Просто були обіцянки, ніяких документів, просто буде школа, її ніхто не будує, кажуть, що немає для школи місця. Будується житловий комплекс. При цьому в Ірпені вже і так не вистачає навчальних місць для 4000 дітей. А нові житлові будинки у місті з'являються ледь не щодня. В місті кажуть, що в кожного депутата своя будівельна компанія. В нашій школі другій 11 перших класів. Діти вчаться в другу зміну, дітей 40 осіб в класах. Залізницю, міст високовольтний, за цим іде пойма, болото, річка. Де тут може бути школа? Вчителька Наталія разом із активістами вже давно бореться зі свавіллям забудовників. Каже, будувати школу на цій ділянці ніхто і не планував. Ось відповіді Київської облдержадміністрації. Про будівництво школи у Ірпені там ніхто не чув. Забудову тут веде відома у місті фірма. Її співзасновник, місцевий депутат Ігор Оверко, особисто по телебаченню розповів про те, що тут будується житловий комплекс. А школа, можливо, колись буде. На тлі скандалу щодо махінації місцевих забудовників у відставку пішов мер міста Володимир Карплюк, залишивши після себе головувати містом секретаря міськради. Так, у нас пішов у відставку мер, так, екс-мер уже. Ну, тут залишився його клон, Попсуй. Забудовники залежні від них. Тому що вони їм диктують. Саме Анастасія Попсуй дала зелене світло скандальній забудові. Попри те, що ще у лютому на цю ділянку було накладено судом арешт по кримінальній справі проти колег Попсуй і Карплюка. Документів на даний участок, на дану стройку нету. Декларації про начало будівництва не подавались. І взагалі на сьогоднішній день даний земельний участок, він знаходиться в частній собственності під арестом. Це значить, що будівництво і будь-які дії з цим земельним участком не закони. То де ж школа? Ми направили запит на ім'я виконуючої обов'язки міського голови і обов'язково розкажемо, що нам відповіли. А тим часом махінаціями місцевих чиновників вже активно займаються правоохоронці. І вже найближчим часом мешканці міста можуть дізнатися про гучні кримінальні справи. Костянтин Рєдін, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер.